Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 8 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 42 тисяч 340 осіб ліквідовано. Танків – 1811, бойових броньованих машин – 4070, артилерійських систем – 960, РСЗВ – 261 одиниця, засобів ППО – 132 одиниці, літаків – 223, гелікоптерів – 192. Автомобільної техніки та автоцистерн 2993 тисячі одиниці, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 754, крилатих ракет 182, спеціальної техніки 86 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.